Добрий день усім! Мені випала нагода відвідати місто у Бельгії Гент. Тож сьогодні я вам про нього розкажу. Гент – місто на півночі Бельгії та столиця Східної Фландрії. Являє собою мальовничий лабіринт старих вуличок і каналів, обрамлених химерними старовинними будівлями, загостреними дахами і чудовими пам'ятками історії. Гент є одним з найкрасивіших та мальовничих бельгійських міст, поряд з Брюгге, який дивним чином зберіг свій середньовічний вигляд і колорит. Їжа тут дуже смачна, і популярними є ресторанчики, наприклад, платиш 50-60 євро за особу та їси що завгодно та скільки завгодно, але це добре для людей з великим апетитом. А ось два Санта-Клауси попивають щось. І куди ж без цих цукерок? Це є дуже популярні цукерки Купередон. Зазвичай їх продають ось таким чином. Зовні вони тверді, а всередині м'які. Ну що я можу сказати, на смак непогано, але на любителя, бо як на мене то занадто солодкі, але бельгійці від них просто в захваті. Бельгія – це країна любителів тварин. Тож так, позначаючи поверхи звірятками, вони показують свою любов та повагу до них. Так ви можете побачити кроликів на парковці, бегемотів, черепашок, а також крокодилів, мавп, оленів та багато-багато інших. На деяких будинках можна побачити чудернацькі зображення, наприклад, як на цьому цирку. Це є туристичним містом, не таким як Брюссель, а вже ж, але все-таки. Так що ви частенько можете побачити ось такі групки туристів на чолі з екскурсоводом або гідом, що є однією ж людиною. Ось, наприклад, в тій групці розповідали, що дракон є символом стійкості та непохитності міста Гент. Місто є дуже гарним, і ось той самий дракон зображений на самій верхівці будівлі. Після втомлюючих прогулянок та екскурсій можна розслабитися у кафе. Тут люди працюють за філіжанкою кави або чашкою чаю з тістечком. До речі, якщо вам подобаються мої відео, то будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Це дуже допоможе у розвитку мого каналу. Знаєте, хоч і Бельгія та переважна більшість прапорів України, якби ж вони робили ще щось більше, а не просто показували більше прапорів. Але мова не про те. Ця будівля є театром, а навпроти розташований ось такий фонтанчик. You read it? Ja, Jan Frans. Овечки також пов'язані з цим містом. Тож, не дивуйтеся, коли побачите такі газончики. Ще одні баранчики стрибають. Але я б не радила, бо ті батути вже не дуже нові. А поряд бронзова статуя двох братів, що сидять, і з обох боків оточують фігури. Хуберт і Ян Ван Ейк – це живописці та художники. А ось і милий сувенірний магазинчик. Історичний центр міста – це чудовий архітектурний ансамбль старих готичних будівель і стародавніх храмів. Гент славиться спокійною атмосферою і багатою історією. У середньовіччі він був одним з найбагатших і найвпливовіших міст Європи, поступаючись за величиною тільки Парижу. Вплив багатого минулого можна чітко побачити при погляді на значну архітектуру сакральних пам'яток, а відсутність в історичному центрі Гента автомобілів тільки підсилює атмосферу успішного пізньосередньовічного міста. Також Гент є важливим освітнім центром Бельгії, тому на вуличках повно молоді, не враховуючи, а вже ж, період екзаменів, який зараз проходить. А он хтось поїхав кататися на човні. Ну що ж, побажаємо гарної прогулянки.
А ось тут знаходиться залізнична станція. Зараз ми в неї зайдемо. І а вже ж біля неї стоять прапори. Всередині вона виглядає приблизно так. Гарний дизайн, як на мене. До речі, в цьому місці дуже багато цікавих та таких милих будиночків. На першому поверсі, зазвичай яких розташовуються або ресторанчики, або магазинчики. Он і чортове колесо видніється, або колесо огляду. Воно розташоване у самому центрі міста. Гент розташований в північній частині Бельгії, в регіоні Східна Фландрія. Місто знаходиться в місці злиття річок Шельд і Лея. Канал Тернезен пов'язує Гент з гирлом річки Шельд, завдяки якому в місті є порт, здатний приймати морські судна. Гент має помірний морський клімат. Літо тут прохолодне, але буває жаркеньке і часто дощове, як і зима. Місто вперше згадується в 7 столітті. До 13 століття Гент перетворився в одне з найбільших та найбагатших міст Європи, поступаючи за чисельністю населення, як я говорила раніше, тільки Парижу. Приблизна кількість населення зараз – це десь 260 тисяч осіб. Ще одна цікавинка. Гуляючи та йдучи по дорозі, можна помітити ось такі кружечки маленькі. А там зображені символи, будівлі, можливо, план архітектури, історичні постаті. Мені це місто подобається тим, що воно спокійне, не занадто багато людей. Невеликий також трафік. А це місце, до речі, навпроти, саме навпроти залізничної станції, яку ми відвідали, де ростуть чудернацькі такі дерева з велосипедів. I said I'm going to give my idea if you want to do together something, we do in Brussels. А ось це, до речі, музична школа. Немаленька така. Вночі тут панує своя особлива атмосфера. Місто стає місто вогнів. А он видно, що ще хтось Різдво святкує або Новий рік.
Ну а ми з вами прощаємося та побачимося в наступних серіях. Попереду нас чекає ще багато нового та цікавого. Тож, побачимося в наступному відео. До зустрічі і гарного усім дня!